що було дуже багато роботи, і хліб не було коли пекти. Тоді не палили так в піч, легенько брали крутіння на солому, підкладали під невелику кількість полінець, жар стужаві і склали посередині підпалки. Підпалки пекли окремо. Так само тільки були кислі, як казали в нас, печемо підпалки із кислого. Грудочку лишали на наступний раз, коли буде підпікатися хліб. Я думаю, що ми все всі ці тоді скуштуємо. Це підпалки моєї тітки, це підпалки моєї мами. І житнього хліба.